Кожного року міською радою Тернополя організовується зимова торгівля, приурочена до новорічних та різдвяних свят. Стандартно дерев'яні будиночки встановлюють біля театрального майдану. Там красується і головна ялинка. Проте в цьому році локацію зеленої красуні змінили. Разом з нею переїхали і торгові точки, які розміщені тепер біля пам'ятника Данилу Галицькому. Цього року торгівля організована з 15 грудня по 20 січня 2014 року. Відповідно, виставлені будиночки дерев'яні, з яких буде здійснюватись торгівля продовольчими і непродовольчими товарами. Це не буде ринок, буде здійснюватись торгівля в основному сувенірною продукцією, новорічною продукцією. Як стверджують, у міському управлінні торгівлі проблеми з новим розташуванням будиночків не виникало. І скарги з боку церкви, розташованої поблизу, не надходили. Також пані Галина запевнила, що цю територію будуть посилено прибирати на час зимових свят. Укладено угоди із спеціалізованим підприємством на вивезення твердих побутових відходів і також укладено угоди на санітарне утримання території. Тобто територія буде прибиратися.